Ось так, друзі, ми не дарма перейшли вже на цей майданчик, тому що до нас завітала наша гостя, це берегиня козацької громади міста Миколаєва Антоніна Параскун. Вітаємо вас! Доброго дня! Сьогодні наша гостя прийшла не з пустими руками. Вона прийшла з такими гарненькими ляльками-мотанками. Вже одного разу вона до нас приходила і показувала маленькі версії. Сьогодні я вам хочу показати дійсно шедевральні ляльки-мотанки. Ось така дівчинка і хлопчик. Я так розумію, що це берегиня, це козак? Так, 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 так. Це кукли, які оберігають, які допомагають нести до родини добро. Це кукли, які робилися дуже нашими ще батьками, ще робили з дідусями, бабусями. Ну, в нас дідусі не робили, дідусі в нас другим займалися. А бабусі робили такі мотанки, передавалися. Якщо робила бабуся мотанку, ця мотанка набувала такого значення сакрального. І потім вона передавалася своїй доньки, донька своїй доньки. І так через покоління вони несли свою таку реліквію, скажімо так, своє значення. І вони набували позитив, який віддавали потім своїм нащадкам. Коли дитина народжувалася, робили маленьку куклу-мотанку, таку її замотували і ложили до кроватки, так, до колисочки маленької дитини. І дитину оберігала ця кукла-мотанка, вона оберігала її сон. Дитина спить багато, тому вона оберігала її сон. Уже коли дитина більш підросла, їй робили дорослу кукла-мотанку, або в неї вже була кукла-мотанка, яка робилася її бабушкою, її або мамою, коли це було зроблено. Але кукли-мотанки були дуже-дуже, це старовинна така обережна кукла, яка робилася, я ж говорю, на добро. І є такі невеличкі, от вона робиться, я роблю її з шпагату, така от нитка, ну для мене вона сама така яскрава, сама тепліша, скажімо. Робиться з того матеріалу, який саме тепліше до вашої душі, до вашого зору. Отож, це не обов'язково має Ні, бути це саме не обов'язково. Цей матеріал. Те, що вас просить ваша душа. Так, так, ви можете з усього зробити, що вам, от вам подобається в руках, вам подобається дивитися на цю так, як річ. Це просто величезний і амулет, і оберіг, тому необхідно робити з чистим серцем. Це саме головне. Ми коли робили дітям, діти робили хлопцям в АТО, я весь час їм запитувала в них, чи який в них настрій. Тому що не одна моя кукла-мотанка не робила з поганим настроєм. Вона не може, тому що це оберіг, вона не робиться з поганим одна настроєм. Одна з тих, які відправляли нашим воїнам за то, це ось ця лялечка, скільки я розумію. Мотанка. Вони два були, ми робили з дітками, з юнацьким класом. Другий, четвертий клас ми робили такі кукли-мотанки, тому що діти маленькі, ми не змогли з ними зробити такі здорові. Нас вийшло 3 години, ми робили таку кукли-мотанку, тому що діти були маленькі. Ми зробили 22 кукли-мотанки, відправили хлопцям в АТО. Дітки ще положили сюди таку записочку нашим хлопцям. Ну, це було дивитися дуже приємно, тому що діти такою відповідальністю до цього віднеслися. А отакими дітями ми робили під наші інститутом Сухомлинського. Наші зараз можуть навіть бачити, як так, їх так, трошки це роблять. Діти, так, це діти, які робили ці кукли-мотанки. Вони завзято допомагали один одному. І тому в нас вийшло 22 кукли-мотанки, які ми потім відправили. Як ви бачите, діти стараються, намагаються, щоб вони були охайними, щоб були красивими. Дітлашки, які потрапили на ваш майстер-клас, яким чином ви обирали дітей? Я співпрацюю з бібліотеками, велике їм дякую. І бібліотеки співпрацюють вже далі з школами, юнатами. Це школа юнатів, там, де діти займаються. І вони запросили до нас отаких дітей маленьких. Там було 30 чоловік, але не всі хлопчики деякі не змогли зробити дуже маленьким. Але вони допомагали своєму товаришу. І ми таким чином, ось бачите, ми зробили, я їм допомагала, там були вихователі. Ми разом всі зробили такий вклад маленький.
Отож, ми повертаємось до невеличкого майстер-класу. Як вже зазначила наша гостя, що для того, щоб зробити ляльку-мотанку, необхідно дуже багато часу. І саме тому ми будемо намагатися зараз зробити хоча б підготовку, заготовочку до ляльки-мотанки. Так, я вам розповім. Береться у нас нитка, намотується на любий, будь ласка, ось на таку заготовочку. Ось береться така заготовочка, і ми намотуємо сюди ниточку. Потім ми з одного краю... Будь-яка підручна... Люба, підручна, даже ось я у вас взяла, і можна вже мотати кукломотку. Ми намотуємо сюди нитку, потім з одного краю ми обрізаємо і зав'язуємо. Зав'язуємо, і потім, коли ми зав'язали такий вузлик, бачите, ми зібрали його напопола, ми розвертаємо і потихеньку залишаємо такий жмуточок, а все останнє потихеньку, обережно ми опускаємо вниз. І в нас отримується голова. Голова наша. А жмуточок, як я розумію, це в нас це волосся. Це ось, волосся, бачите? Косичка. Ось, да, це готова вже кукла. Ось, ми робимо оцю голову. Коли ми зробили голову, нам потрібна та ж сама заготовка, тільки ми її робимо не так, а отак. Розвертаємо і наматуємо уже менш-більш таку... І в нас виходять ручки. Ручки, так. Потім, коли в нас вже буде готова зав'язана голова, ручки, ми вкладаємо сюди ручки. І ось так, між ворсинками. Так, і зав'язуємо, у нас виходить ось отак, бачите? Тут у нас ручки ось, і ми зав'язуємо, у нас виходить отака кукла-мотанка. Але це заготовка, кукла готова, вважається ось такою, або, якщо це дітлахи роблять, ми робимо такі маленькі кукли-мотанки, тому що дітлахи не можуть, це треба обшити, це сказати, треба зробити. Я хочу сказати, що це дуже ювелірна робота, тому що ось у козака навіть вуса присутні. Так, наш козак без вусів. Такі вуси, навіть це... трошки підкручені, справжній козак з хутровою шапкою, з поясом. Це в нас козак уже характерник, якого є вуси, якого вже чуб длінний, який вже має певен статус. Окрім ляльок-мотанок, ми знаємо, що ви зараз готуєтесь до святкування водохреща. Так, у нас буде в парку Богоявленського в Корабельному районі проходити таке свято водохреща, де ми запрошуємо всіх, будь ласка, приєднуйтесь до нас, там буде майстер-класи, там буде випічка, які в нас теж дітлахи будуть. Ми знаємо, що навіть буде ярмарка народних мистецтв. Так, там буде ярмарка народних мистецтв, тому що майстрів у нас дуже багато. У нас в Корабельному районі, в місті, наскільки багато місто такими майстрами, що ми кожен раз запрошуємо, кожен раз самі дивуємося їхньою майстерністю. Там також буде змагання, там також буде частування кулішем, наше традиційне, і буде частування узваром. Хто може долучитися до вашого святкування? Всі, хто бажає. Обов'язково ми запрошуємо завжди дітей, тому що діти, для дітей ми все робимо, для дітей, для дорослих, але діти повинні бачити наші традиції, те, що було раніше, те, що ми зараз намагаємося відновити, те, що цікаво буде побачити. Підготовка до свята, тому що це масштабне свято, можна сказати, навіть міні-фестиваль. Скільки йшла підготовка? Півтора місяці. Півтора місяці ми заготовлюємо від території до того, що там буде, ми хочемо прикрасити в українському стилі, народному українському стилі, ми хочемо прикрасити що дерева, що наше джерело, тому що ми живемо на нашій любій Україні, хочемо, щоб наша традиція, далі рушники, дуже багато стрічки, прикрас і майстер-класи, і діти, які будуть змагатися за нашими ножами, нашими саблями. Все ми будемо показувати нашу традицію. В цьому святі ми кожне свято, але кожне свято у нас все більше і більше наших традицій. Ми знаємо, що ваше святкування буде проходити не одну годинку. Ні, наше святкування буде проходити з 10-ї години до 1-ї години дня. Потім у нас буде купання, де люди можуть, ми також робимо палатки, де люди можуть переодягнутися, де люди можуть оставити свої речі, там буде наша людина, яка буде оберігати це. До купання хто може приєднатися, тому що, як я розумію, не усім можна за станом здоров'я. Чи ви довіряєте це вже на власний розсуд людей, чи, можливо, буде лікар присутній?
Лікар обов'язково присутній, в нас присутні лікарі, в нас присутні міліціонери, в нас присутні пожарні, всі в нас присутні, тому що це свято масштабне, і ми запрошуємо завжди таку групу людей, які дивляться за порядком, за тим, щоб було все добре. Чи буде присутня лялька-мотанка на святкуванні? Обов'язково, лялька-мотанка в нас завжди присутня, тому що це оберіг, який оберігає не тільки будинок, але і містину, де ми знаходимося. Як оберіг, хотілося б дізнатися взагалі, як вона працює. Ось людина, яка зараз подивиться наш телеглядач і зробить вдома ляльку-мотанку, яким чином, який ритуал має пройти для того, щоб це дійсно була захисниця, берегиня? Щоб це була захисниця, берегиня, обов'язково треба взяти куклу, коли ви її робите. Обов'язково хороший настрій, тому що якщо буде у вас поганий настрій, це вже лягає на ваш оберіг. Потім ви не повинні обов'язково, бачите, в мене нема обличчя. Обличчя не повинно бути, тому що це вже буде образ. Образ, і коли ви робите куклу-мотанку, ви можете з цим образом певну людину представити собі, яку ви, наприклад, це вже буде негатив на ту людину. І єдине, що потрібно, це, якщо це обережна кукла-мотанка на всю родину, ви її просто ставите десь окремо, і щоб вона не бавилася, з нею бавитись не можна. З нею можна її в руках тримати, можна думки її посилати, так як це оберіг. Але це не іграшка. Ні, це не іграшка. Те, що це лялька, це не іграшка. Ні, якщо це для дитини, дитина нею бавиться. Якщо це обережна для всієї родини, це не іграшка, нею не бавляться. Для дитини робляться, коли вона маленька, вона пограється, вона може, коли дитина захворіла, ви можете зробити і куклу-мотанку, дати їй іграшку, куклу-мотанку, і вона гуляється цією іграшкою. І коли вона вилікується, ви забираєте цю іграшку і кладете її десь окремо. Вона забирає на себе весь негатив, всі погані почуття і всі погані сни нашої дитини. Дякую вам за те, що ви сьогодні завітали. Дякую і надаю вам, можна сказати, вже останні фрази нашої сьогоднішньої розмови. Можливо, невеличке побажання нашим телеглядачам до прийдешнього свята Водохреща. Я хочу побажати здоров'я. Приходьте на свята, відпочивайте. Набирайтеся енергії, набирайтеся хороших вражень, тому що на даний час ми намагаємося вам цього донести до вас це. І робіть кукли-мотанки, тому що це оберіг, який оберігає вашу родину, вашу сім'ю. Дякую вам. Нагадую, що сьогодні до нас завітала Антоніна Пороскун, вона берегиня Козацької громади міста Миколаєва.